Будівлю одеського главпоштамту нарешті відремонтують. Регіональна дирекція «Укрпошти» вже оголосила тендер для розробки проекту. Відомо, що конкурс відбудеться за спрощеною процедурою, тобто без конкурентів. Переможець має врахувати всі попередні роботи, а також історико-архівні дослідження щодо цієї будівлі. Ціна питання – 1 мільйон 170 тисяч гривень. Торги відбудуться 18 січня. Остаточний проект переможець має надати до кінця 2022 року. Тож, коли розпочнеться ремонт главпоштамту, невідомо. Варто зазначити, що пам'ятка архітектури вже давно потребує ремонту. Минулого літа у будівлі відвалилися карниста частина фасаду.